о 9:30 ранку комунальники розпочинають демонтувати гараж на вулиці Клима Савура, 14. За словами заступниці голови ОСББ, про те, що його слід прибрати, власники попереджали неодноразово. Тих, кого повідомила, одна жіночка агресивно віднеслася, але її чоловік забрав машину, тобто не було проблем. Інші віднеслися спокійно, а зараз протестують. Ну, така от ситуація. А плануємо тут облаштувати парковку, тому що в нас в дворі дуже багато автомобілів, їх немає де ставити. Гаражі, більшість гаражів були пусті, не використовувалися. Про демонтаж гаражів на цій ділянці ми розповідали минулоріч. Тоді із 23 споруд шестеро власників погодилися розібрати металеві конструкції самостійно. Інші забрали комунальники. Нині тут залишилося 4 гаражі. Там повно речей, там треба машину брати, вивозити. Так ви ж кажете, що у вас машина в гаражі. Ви беріть ту машину і туди складайте речі. Бо які там речі, там доски на дачу. Все. Два роки пройшло по цих гаражах, і люди, які б мали би змогу і демонтували за власні сили, перевезли б там на дачу чи десь у своє господарство за межі міста, вони мали на це час. Зараз ми обговорюємо і хочемо внести зміни в положення, відповідно, яке було затверджено депутатами міської ради, щоб це був термін місяць часу. Тобто дати такі регламенти. Я думаю, це достатньо для того, щоб людина чи власник того гаража вчинив певні дії щодо, скажімо так, повернення свого майна. Оскаржити рішення виконкому про демонтаж можна, проте потрібно ряд перевірок. Потрібно ознайомлюватися з документами, які є у власності, які є у цієї людини на відповідне майно, чи відповідно відповідає будівництво цього рішенню співвласників, якщо це, наприклад, ОСББ, чи який статус землі, на якій побудовано. Сьогодні комунальники забрали один гараж. Як пояснив заступник міського голови Рівного з архітектурних питань, через великі габарити цих об'єктів потрібно винаймати спеціальну техніку. Гараж відвезли на територію комунального підприємства, звідти його може забрати власник. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.